друзі, зараз ви побачите соціальний експеримент в Кам'янці-Подільському. Реально класно, шапка. Ти знімаєш? А як знімати? Повздовж, щоб менше. Ва! Отак? Що, їх трохи чпокаєте чи ні? Ні, це не нас. Це... Та ми вже пишемо? Да. Що ти тут почав займатися? Звідки воно в тебе? Від батька, від мами, від дідусі? Ну я не знаю, це вряд ли передається поняття. Ну, я просто люблю машини дуже. Яку свою? Ні, взагалі автомобіль. Хорошо, якщо брати між жінкою і машиною, хто більше? Ну жінка, звісно, але машина це... Хорошо, якщо жінка не почує, не буде дивитися це відео, кого більше, жінка чи машина? Ні, жінка все одно. Мерседес чи БМВ? У мене же гатори стоять, як це є. Насправді, от сам ваш клуб це не просто як там якась як забавка, а ви насправді займаєтеся чимось корисним. Да. А люди все рівно дзвонять і жаліються, що виганяєте їх під вікнами. Да. Там на дорозі і так далі. Звісно, вибачайте. Де місце у вас? Старий фуршет. Підходь до фуршета старого. Реально класна шапка. Що, класна? Нравиться? Главное, щоб не це, не з цим, знаєш, з тим. Ти скажи, от клуб в Кам'янці, бо я теж з ним так, ну, не дуже сильно знайомий. Виходить... Яка основна якби ціль, яка основна ідея? Просто погуляти, просто покататися і все? Ну, більше для того, щоб получати задоволення. Що, їх трохи чпокаєте чи ні? Ні, це не нас. Це... Ніконович, буса з Т5-го, з топором. 25 минут, щоб звідси поїхати. Не буксуйте, бо тут вже стільки жалоб, блядь, ми вже заїбали. Щоб вона не це. Всі деякі тут живуть, а тут багато жилих домів, як ви бачите, всі починають жалітися, що щось тут робиться. Але я не знаю. Можливо, це правильно, можливо, неправильно. Напишіть свою думку. Друзі, зараз ви побачите соціальний експеримент в Кам'янці-Подільському біля центрального ринку. Дуже класний, дуже цікавий експеримент. Зараз розповім детальніше. В чому полягає суть експерименту? Я біля ринку буду з зав'язаними очима стояти з плакатом, на якому написано «Я тобі довіряю, якщо ти мені довіряєш, обніми мене». Насправді це не є сам соціальний експеримент, це є завдання особисто для мене, я хочу його пройти. Для чого це робити? Перше, страх публічного виступу, страх перед аудиторією, він повністю тренує, повністю забирає. І другий момент, я хочу всередині спробувати відчути ось це відчуття, коли ти нічого не бачиш і просто довіритись людям. Я хочу насправді спробувати відчути це відчуття, як це, як воно всередині, і після експерименту я вам в двох словах розповім. Напевно, саме важкіше в цьому експерименті це те, що це все-таки холод. На вулиці реально мінус 15 градусів. Я замерз дуже сильно. Руки замерзли, ноги замерзли, все повністю замерзло.
Звичайно, щоб пройти цей експеримент, я не йшов сам, я взяв з собою групу підтримки, зі мною були ще троє чоловік, які слідкували, тому що очі зав'язані, а там в кишенях і телефон, і гроші, щоб ніхто нічого не витягнув, не потягнув. Коли ти стоїш зав'язаними очима і повз тебе проходять люди, ти не розумієш, хто підходить до тебе, хто до тебе на тебе звертає увагу, а хто не звертає взагалі. А всередині таке двоякі відчуття. Тобі і страшно, і тобі і цікаво. Да, наскільки хтось до тебе чи підійде, чи зреагує. Кінцева ціль цього експерименту, щоб до мене підійшло 15 людей і просто мене обійняло. Друзі, хочу зараз поділитися цим відчуттям, що було всередині. Насправді, я приблизно проходив цей експеримент, не знаю, десь, наверно, 20-25 хвилин. І що я за собою відслідкував? Коли я стояв дуже напружений, в тому плані, що всередині виникав страх, я боявся, я не знав, що робити, люди не підходили взагалі від мене. Тобто вони не підходили, вони просто читали, вони просто проходили. І тільки коли я всередині сам собі дозволяв прийняти та прийняти допомогу від оточуючих і просто відпустив це відчуття страху, люди одразу починали підходити до мене і починали мене обнімати. Тому ось цей момент я чітко зафіксував в своїй голові, я чітко його відмітив під час експерименту. Коли ви відпускаєте і просто довіряєте людям, то люди також починають довіряти вам, і вони просто відчувають це. Як би це зараз банально не звучало, висновком з цього експерименту я хочу зробити буквально одне речення. Так як і в житті, так і в цьому експерименті. Коли ми в житті дозволяємо людям довіритись, коли ми в житті дозволяємо людям довіряти також собі і приймаємо від них допомогу, тільки тоді вони нам починають допомагати. Тому, друзі, починаємо допомагати один одного, підтримуємо, не боїмося цього, тому що в світі і так багато негативу. Дуже важливо, що ми один одного просто підтримували. Друзі, це просто треш. Грали декілька ігор. Саме крутіше, що сподобалося, це була гра на стратегію. Тобто дві команди 5 на 5 осіб, перестрілюємося, все класно. Також дуже крута гра, дуже крута стратегія, коли десь приблизно ось на цій ділянці стояв прапор. Дві команди з двох сторін і на захоплення прапора. Це реально, ну крутіше, набагато крутіше, зовсім дві різних гри, зовсім дві різних емоції. Перше, ти просто там бомбиш, якусь там стратегію, не знаєш, що ти там робиш, як ти це взагалі. А друге, коли ти на захоплення прапора, це реально вже команда робота. Тобто одна людина біжить, одна повертається, друга бомбить. Якщо ніхто не грав, бляха, це варто спробувати, це круто. За те, що ми хвилювалися, що кульки не будуть розбиватися. Насправді кульки будуть розбиватися об тіло, вони холодні, особливо в маску, тобто з цим все нормально. Маска, з якими ми грали, тобто в реальності пряме попадання в це скло, кулька розбивається, з цим все нормально. Оце молодий чоловік, це мій тренер. Як тобі гра взагалі? Чудово. Щоб ви розуміли, це чемпіон України по... Яка нагорода? Високоточна стрільба. Друге місце. Про це я розкажу в наступному влазі, якщо вам буде цікаво. Це реально крута штука. Стріляв, в нього виходило. Буде з тебе стрейкболісти. Пейнтболісти, сорі. Скільки? Так, камеру протер. Ну що я вам скажу, ми закінчили гру, мені ще лишилось гроші дати, саме неприємна, напевно, ситуація. Ми обов'язково таке ще повторимо, я дуже вдячний цьому чоловіку, він передягається, скажи два слова ще.
До 30 квітня, якщо ви звертаєтеся до Андрія, кодове слово... Футбольник ви патріот. Да, патріот. Якщо ви говорите, просто ви дзвоните до Андрія 3 година ночі і кажете «Патріот!» Він вам робить знижечку від мене. Скільки? 5%? 10%. 10%. Це буде саме класно. Все, звертайтесь. Все, все, огонь, давайте. Бля, жінка буде дивитися, вона не палить страху. Прямо в дзюрочку, на. Типа, бля, все, стали, стали. Типа, іменно, щоб був видно вихлоп з цієї хуйні. Бля, як ти знімаєш? А як знімати? Повздовж, не гониш, чувак! Отак? Так! Да.